У Рівному не розминулось УАЗ та Рено. Двоє водіїв отримали травми. Автопригода сталася на перехресті вулиць Дворецька, Басівкутська, Гашика. Автомобіль Рено їхав головною дорогою. Несподівано з другорядної виїхав УАЗ. Роз'їхатись транспортні засоби не зуміли. Внаслідок зіткнення обидва водії постраждали. Швидкою допомогою їх забрали у лікарню. Кермувальник УАЗу, якому 53 роки, отримав забій шийного відділу хребта та був госпіталізований в нейрохірургічне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Водій Рено, а це 24-річний рівнянин, отримав політравму і наразі перебуває у реанімаційному відділенні того ж медичного закладу. За попередньою інформацією, 53-річний житель міста Рівне Володимир, керуючи автомобілем УАЗ, рухаючись по другорядній дорозі, виїжджаючи на перехрестя нерівнозначних доріг, не надав переваги в русі транспортному засобі автомобілю Рено під керуванням 23-річного Романа, місцевого жителя, який рухався по головній дорозі по вулиці Ярослава Гашика зі сторони вулиці Дубинської в напрямку вулиці Басівкутській. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва водії отримали тілесні ушкодження та каретою швидкої допомоги були доставлені в Рівненську міську центральну районну лікарню.